Закінчив військову кафедру і досі не служив, готуйся йти в армію. Військомати області вже розпочали призов офіцерів запасу. Відповідний наказ підписав міністр оборони Степан Полторак. Він же затверджений Мін'юстом. Тож так звані у народі білі комірці вже почали отримувати повістки. Таких на Хмельниччині назбиралося 5 тисяч. На строкову офіцерську службу можуть бути призвані особи віком до 43 років, які пройшли повний курс військової підготовки за програмою підготовки офіцерів запасу, закінчили військові кафедри, мають вищу освіту не нижче бакалавра і яким присвоєно первичне офіцерське військове звання. На строкову офіцерську службу кликатимуть як чоловіків, так і жінок на рівних умовах. Після отримання повістки офіцери запасу повинні у визначений термін з'явитися у військкомати для проходження медогляду. Далі питання щодо призову вирішує атестаційна комісія обласного військкомату. Наразі висновок «Придатний до служби» отримав 61 офіцер області. Спочатку білим комірцям доведеться пройти тримісячну підготовку у навчальних закладах Міноборони, після чого їх розподілять у військові частини, в яких офіцери на первинних посадах служитимуть ще півтора роки. Під офіцерський призов не підпадають лише ті, хто вже побував у війську. Також від призову на військову службу звільняються особи, які непридатні за станом здоров'я або ж за сімейними обставинами. Надається призовникам, які мають непрацездатних батьків і матір, чи одиноку непрацездатного батька, неповнолітніх рідних, братів і сестер, одинокого батька або одиноку матір, у яких на утриманні перебувають двоє чи більше неповнолітніх дітей. Дитину віком до 3 років або дитину старшу 3 років, яка виховується без матері у зв'язку з її смертю або за рішенням суду. А ще у кого двоє і більше дітей, дитина чи дружина-інвалід або ж вагітна дружина. Також під офіцерський призов не підпадають педагоги з вищою освітою, медики, священники та ті, у кого є судимість. Призовників, яким же відстрочки не дадуть, обіцяють не відправляти у зону АТО, якщо ті того не бажають. Що ж до соціальних гарантій, то офіцери-призовники прирівнюються до офіцерів-контрактників. За особою, яка призивається на військову службу, зберігається робоче місце, середня заробітна плата. Тобто оці всі гарантії, вони залишаються. Мають навіть після того, коли особа закінчить цю військову службу, залишаються певні постгарантії. Навіть не те, що там особа брала участь в антитерористичній операції чи ще щось. Навіть коли відбуватиметься скорочення по штату, то ця особа, яка от проходила цей призов, вона має переважне право на залишення на роботі. А ще зарплата від 8,5 тисяч гривень та повний соціальний пакет. Тих же, хто надумає ухилятися від служби, притягуватимуть до кримінальної відповідальності.